День міста свій 15-річний ювілей відзначив творчий колектив міського відділу культури, національностей та релігії «Народна хорова капела «Натхнення». 2 червня в залі дитячої школи мистецтв відбувся їх великий творчий вечір. У залі зібралося багато шанувальників хорового співу. За традицією, свій виступ хоровий колектив розпочав з духового гімну України «Боже великий єдиний». Репертуар колективу досить різноманітний. У їх творчому доробку пісні українською, англійською та іспанською мовами. Глядачі оваціями супроводжують кожну пісню, а їх у репертуарі звучало чимало. Це і духовна музика «Трисвятоє во царстві твоєм», і українські народні пісні «Ой там за лісочком», «Косив косар сіно». Колектив гідно презентував свою виконавську майстерність. Так, зокрема, коли чоловічий гурт співав «Мамина коса», то у глядачів на очах бриніли сльози.
Розширили святкову програму ювілярів, їх друзі та партнери по творчості, зразковий дитячий хор «Дзвони сонця», керівник Олена Фадєєва, дитячої школи мистецтв, музичне тріо «Нота Бене» дитячої школи мистецтв та квартет «Вітамін» з міста Чернігів. А справжнім музичним подарунком була пісня Педри Карлсона «Готта», виконана в творчому тандемі ювілярів та їх друзів. Всього себе віддає улюбленій справі художній керівник капели Дмитро Приходчук. Він переконаний, що в житті треба займатися улюбленою справою і з захопленням розповідає, що хор утримується на плаву за рахунок ентузіазму співаків, у яких душа вимагає творчого самовираження. У нього багатий творчий, освітній і виконавський досвід. Він 10 років керує колективом, а перші 5 сам співав разом з капелою у новонародженому колективі, який створила така ж натхненна в творчості Наталія Левіна. Для розширення аудиторії він намагається поєднувати класичні академічні твори з доступним легким жанром. Так, ювілейний вечір завершився твором «Баба Єто», який звучить у всьому світі. Оригінал же пісні представляє собою молитву «Отче наш» мовою суахілі. Сольну партію виконав Євген Сосновий. Після фінальної пісні зал аплодував стоячи, а начальник відділу культури, національностей та релігії взяла на себе почесну місію і привітала колектив капели «Натхнення» з їх 15-річним ювілеєм. Учасники хору отримали подарункові сертифікати та грамоти від міського голови і подяки відділу культури. А також Ніна Баришевська подякувала керівнику капели Дмитру Приходчуку та хормейстру Оксані Приходчук та пообіцяла на наступний рік комплект сценічного одягу. Капела «Натхнення» без перебільшення є цінним скарбом Славутича. Славутичани залюбки відвідують концерти за їх участю. Ось і на цей раз у залі не було жодного вільного місця. Тож не дарма музикознавці стверджують, що хорова музика – це наш український код ідентичності. Ми ще раз вітаємо колектив капели «Натхнення» і нехай в їх творчому житті завжди будуть переповнені зали прихильників.